мета сеансу – знайти з допомогою моєї підсвідомості корінь зла, подію, згоду, контракт, наслідок чого багато років і після обідішній час насідають туго та сум, які відбирають життєву силу та енергію любові та творчості. Знайти, скасувати його та повернути любов, радість у серце. На що я погодилась, що я дозволила собі втратити повноцінного життя. Маю страх, деменцію, зледеніння мого тіла. Прийшов час знайти цей момент і розібратися. Повертаю собі все, що мені належить. Моє первинне ДНК, тепло душі, любов у серці, ясність розуму, кмітливість, творче мислення, добру пам'ять. Повертаю мої частинки моєї душі, відчуваю цілісність, завершеність, щастя, творчий потенціал і наснагу. Я зараз в квартирі почуваю себе трохи сумно у квартирі чоловіка, як він заходить, стискається серце від поганих почуттів, і радію, коли його нема вдома, і відчуваю його як павука, який накинув павутину. Він аж трясеться і роздратовується, коли я хочу кудись вийти. І хочу дізнатися, на що притягнулося його маніакальне бажання не випускати мене з дому, і щоб в мене не було друзів, які помилки треба викрити, відмінити та знайти свободу і щастя. Коли був ковід, я була в хаті оці 2 роки і почувала дуже себе вільною, свободною. Я творила, я робила канал, бо всі люди були закриті, і я була закрита, як всі люди, і мене це зовсім не хвилювало. Бо того, що ніхто не виходив, і я не виходила. От дажі були, всі закриті, не виходять і я. І тоді я не відчуваю, що я закрита і самотня, того, що всі закриті. Гадалка Жанна сказала, що випала 3 шістерки на картах. Це поганий знак. І вона мене послала до якогось папа чи монаха, він приймав у себе вдома. Я приносила сірники, сіль, свічки, щось таке, що він робив цей обряд. Ходила на курси біоенергетики, робила різні речі. І також управляла маятниками. Хочу подивитися, який вплив і як це скасувати. Відказувалась. І ходити, і заявляла на сеансах від всіх целителів, гадалок, папів, церкві і хрещення. Років 30 тому отримала на вулиці оледеніння голови, продули, вона зледеніла з тяжкими наслідками. Я її довго відчувала холодною внутрішньо. Я втратила силу, була бліда і слабка довгий час, з достатньо важкому стані. Ходила до медиків, пила пігулки, а потім на моє питання, що далі, як я пам'ятаю, лікар сказав, що він не дуже рекомендує ходити в лікарню. То я сама парила голову, прикладала урину, голодала, лікувалась багато часу сама, наслідки залишилися і зараз, пам'ять стала ще гірше. Зрозуміло, що це відзначилось негативно на всі органи і процеси. Десь, коли я дивилась у зеркало, то не помічала, це була якась оболонка, і я не бачила іскри Божої. Скасувати деменцію. Тут у Валенції років 20 вже мені продуло ноги, я зледеніли ноги, і я завжди відчуваю цей холод у всьому тілі, він якби довершив заледеніння. Це був длинний коридор, 20 метрів, і воно протягнуло. Я пам'ятаю, що дитиною років 6 мене посилали в залу принести щось, я відчувала боязнь, що з дитинства того я і пишу, то ці якісь погані енергії, вони з дитинства остались. І також було, пам'ять погана з того, то пойди принеси щось, я вийду в коридор, я не пам'ятаю, що треба, я вернуся, згадаю, це як маленькою була. І зараз також. Я достатньо часто приймала взимку, вранку холодний душ, тут уже. Наша квартира не отоплюється, в ній холодно, але я відчувала задоволення, мені подобалось. А ось зараз, після ковіду, хотіла повернути цю звичку, але не було, а це як я прийняла той душ, а як оце вода холодна на холодну кригу налила. І я відчула, що я тільки починаю хворіти. Тіло не реагувало і ставало більш холодне. Влітку у нас жара під 40, і я приготувала циберко з водою і на дні камінці, щоб масажувати ноги і придати їм живості. Але помічала, що ноги стають ще холоднішими, і в мене насморк більше, і все це в 40 градусів. Я перестала це робити.
І понабрякали вени на ногах, болять на правій нозі дуже, колінки болять, трошки зараз краще, бо роблю все, що можу. Тіло схоплено холодом і не дуже відпускає. Зараз ще й нежить хронічний від ковіду, таке враження, що нежить прийшла з ковідом і перекрила ніс повністю, але тіло не віднайшло достатньо тепла та сили, щоб зрушити цю нежить, то потім ще й ця нежить і налипла на холод, пігулки капання в нос, просуваюсь вперед. У дитячі та подросткові роки мені часто снилося, що я літаю. Я думала, що люди не літають. Я думала, чого люди не літають? Це так легко. Але я боялася залітати високо, бо там були електричні проводи. А так це в мене дуже було задоволення. А тепер мені сни не сняться зовсім, бо я їх зовсім не пам'ятаю, а тільки утрішні іноді посилання. З дитинства чула, що любов змінить світ, і що потреба почати з себе. Але я не дуже зрозуміла, як це зробити, але з дитинства, пам'ятаю, була заклопотана, що світ буде мінятися. Коли була маленька і ми спали з мамою, а двері були відчинені на вулицю, бо жара, то в хату зайшла сущність, яку я бачила. І вона здорова на всю хату. Вона зайшла, велика, пройшла в кінець кімнати і вийшла на вулицю. Пам'ятаю, десь в 90-ті роки я боялася, що прийдуть злодюги, вори і можуть мене фізично тортувати, і боялася людей, це погано. У мене закінчується енергія щось робити для відновлення, хочу заснути. От зараз так сплю, прям, може це і добре. І відключаюсь і повернути енергію життя. Болять коліни, права нога, вени понапухали. Чую погано. Давно вже погано, не знаю, чого. Була у мене програма на одному сеансі, що я нічого не чую, нічого не бачу, не знаю, чи ми її зрушили чи ні. Заважає глухота, повертаю гарний слух і вміння прислуховуватись. Погано працюю з дитинства, кишково-шлунковий тракт, запори ще з дитинства почти. Відновлюю всі функції мого тіла. З літа я почала погано спати, прокидаюсь вночі і не дуже добре зі сном, це щось мене хвилює. Я сама себе відсікала вогнем, бо ходила на курси виживання і там навчили в курсі біоенергетики, робила різні речі, управляла маятником. Моя мама Олена і тато Володимир. Вікторія, ти в ефірному просторі? Так. Що ти бачиш? Бачу якийсь скраб із такими клешнями, із сектору ніби магії. Так. Що це за енергія? Він так якісь проводи ніби ріже. Так, і клешня ось так, як ніби з правої сторони підбирається, так виростає, де права нога, ось з правої сторони, так клешня. І щитується, що ось так от клац, ріже джерело життя. Він ось так от ніби тими клешнями відкусує потроху, і воно так іде як в сектор інтерферентів. Ця енергія ось так відкушена. Угу. А все решта таке от все просто чорне. Угу. Так, від'єднайся від цього. На рахунок 3 знайди ефірне тіло Тетяни. Тетяна. 1, 2, 3. Ось якийсь як шланг під ногами. А там, де Таня, так якби витерто, стерто, так як ластиком стерто. Там, де обличчя, трохи видніються тільки ноги.
Угу. Так. Можеш їй передати інформацію, щоб вона вище піднялась зі всіх цих конструкцій? Навколо неї таке, як яйце перевернуте. Угу. Ну, гострою частиною вниз. І я бачу, як білок витікає звідти. Так. Чи можеш ти считати ДНК, чи це Тетяна? Так, це вона. Вона мене побачила і так зраділа, і так помахала, Мгм. але це яйце, це програма, яка буквально її закриває Так. перед нею. Запитай у Тетяни дозвіл попрацювати з нею для неї. Зараз, секундочку, я считаю її. Ну, я її обличчя бачу. Зараз считаю її Угу. ефірне ДНК. ДНК. І це вона, але хтось на пульсі тримає руку. На правій руці у неї. Зараз подивлюся, хтось її руку тримає на пульсі. На пульсі така пластина, як цинкова. І потяглося в сектор інтерферентів. Подивись, хто там тримає її руку. Ну, я зараз бачу ситуацію, що ніби її чоловік зайшов у кімнату, і позаду неї десь там якась шафка така стоїть, як полички, і поклав як диктофон. Мгм. А потім Так. ніби він як перекладає те, що вона говорить. Мгм. Так, добре. Від'єднайся поки що від цього. Угу. Повернись до Тетяни і запитай у неї дозвіл попрацювати з нею для неї. Вона так відсуває це яйце, воно таким меншим стає і каже так, мені заважає ця мішура бути собою. Мгм. Так. Передай, що якщо вона це дозволить, то ми допоможемо їй цю мішуру прибрати з її простору. Нам потрібен її дозвіл попрацювати з нею для неї. Вона оглядається назад, знову на цю шафку, і там такий як квадратний, ну не як телефон, а буквально як диктофон з такою кнопочкою посередині. І каже, він мене чує. І від цього диктофона йде підключка, зараз чорна пішла через сектор магії і пішла в сектор духа, ось туди пішла, і там я бачу така мембрана, яка так, ну як колонки, які Мгм. в музичних інструментах, колонка така. Так. І там внизу така чорна мембрана, яка пух, такі енергії. І знову звідтам іде інформація. Він мене чує. Мгм. Хто він? Считай, хто це її чує. О, бачу цей краб такий. Мгм. Це Ще. програма. Так, що це за програма? Вона щитується програма смерті, відрізання від джерела життя. Мгм. Я бачу, що це внутрішня тривога, про яку Таня постійно говорить. Це не просто тривога, а це
щитується як докази лютості Люцифера по відношенню до неї. Так, передай всю цю інформацію Тетяні і запитаю неї дозвіл попрацювати з нею для неї, щоб все це прибрати з її простору. Бо все це знаходиться з її дозволу. І також вона може все це прибрати. Так, я чую, вона каже, я дозволяю. Добре. З чого краще розпочати, що найбільше заважає зараз? Ну, ось це яйце якесь. Угу. Давай, що це за яйце, що це за енергія? Вона щитується як материнська утроба. Угу. Як вона впливає на Тетяну? Ну, ось білок, я бачу, витікає, а щитується, витікає життя. І вона каже, перервала моє життя. Так, що відбувалось на фізичному плані, коли це трапилось? Перервала її життя. Що це Я за бачу, подія? в секторі магії стоїть її тато, а енергії такі самі в ньому. Навіть не тато стоїть, а оцей дух Вісенте стоїть. А мама ніби ось так руками стискає і витискає її. А чую Танін голос. Вона каже, вона позбулася мене. Так, що це означає? Позбулася її. Перервала життя. Так, що в цей момент відбувалось на фізичному плані? Ну, я бачу, що мама ніби лежить в гінекологічному кріслі. Так, Я і що бачу, відбувається? утворюється таке чорне яйце. Щитується як блок. Вершиною догори. Так, І там Таня, в тому чорному яйці. І вона каже, маленька, і вона каже, що мати віддала її. Каже, віддала мене сюди, щоб я тут мешкала. І вона під'єдналася до тої матриці, де її вже чекав цей Вісенте. Його дух той, угу. як краб Так. такий. А це чорне яйце. Що це за енергія чи простір? А вона каже, гіпноз смерті. Угу. Магія смерті. Хто власник цього чорного яйця наказує йому проявитися в його просторі? З'являється в секторі інтерферентів така сутність, якась патлата з зубами з такими. Хапає це яйце і віднесла його так якби в сектор магії. І ось так от на щось з розгону поставила. А там таке, як тарілка, що крутиться проти годинникової стрілки, така якась конструкція, і там пише секта матерів вбивць. Тобто вона під'єдналася до цього егрегору, який до сих пір забирає в неї енергію. Так, Ось. чи утворюється контракт у Тетяни в цей момент, коли вона потрапила в це яйце? Ну, зараз я подивлюся, що відбувається на ефірному плані з її душею. Я бачу, що коли оце воно все крутиться, то її енергосфера, її стержень внутрішній, як ми кажемо, дух, закручується в спіраль. От ноги ніби зафіксовані, а весь стержень
енергетичний ось так закручується в спіраль Мгм. і утворюється таке, як утворилось як спіраль, ось ця, чи як вона називається, накала, я чую. Ну, як Мгм. лампочка. Мгм. І оцю нібито лампочку вкрутили внизу в секторі інтерферентів. Ось ця сутність ніби на столі поставила у себе цю лампочку, вкрутила, і ця лампочка світить. А в ефірному плані ноги і руки ось так от з'єдналися внизу. Тобто вона так стоїть, витягнута, і головою вниз. Так, і як це впливає на фізичному плані на Тетяну? Ну, буквально воно щитується як відчуття, що з неї тягнуть жили. Вона відчуває цей страшний відтік енергії і безвихідь. Мгм. А наказу цій сутністі відповідати, хто вона така? Це щитується як символ материнської зради. Тобто це сама програма, сутність цього егрегору, материнська зрада. І виглядає, ніби там відбувається такий, постійно там рухається, як механізм, і ось так от тук-тук-тук-тук штампує такі, як блістери такі. Так. Наказу цій сутністі відповідати, що вона робить у просторі Тетяни. Вона каже, та сутність, що Тетяна має віддати йому життя до останньої краплі. Так. А де це дозвіл Тетяни віддати своє життя до останньої краплі? Ну, треба подивитися там, де Тетяна, ось її стержень, внутрішній дух, він каже, що немає дозволу. Так. Чи є якийсь контракт, по якому Тетяна Зараз давай прив'язана подивимося, хто дозволив це зробити. приєднати до цього егрегора? Подивись, хто дозволив це зробити з Тетяною. Ну, мама каже, я дозволила. І я бачу, вона знаходиться в секторі магії, і у неї є така, як книжка така Так. перед Що це за нею. книжка? Вона каже, а її мама що, Олена? Так. Олена звучить. Мгм. Вона каже, що вона записала Таню, каже, в книгу смерті. Назавжди. Так. Навіщо вона записала Таню в цю книгу? Ось договір з матір'ю. Так. Ця У сутність Тетя... каже, що вона... Ні, у у мами з цією мати, сутністю договір. так. Мгм. Вона домовляється. То Так. материнський контракт, і Мгм. ця сутність каже, що буде мордувати Тетяну. Так. А Каже, що чи вижме з неї до останньої краплі життя. так? А по конам Всесвіту, чи може ця сутність мордувати і забирати до останньої краплі життя у Тетяни, якщо вона не погоджувалась? Ну, зараз дивися, може вона і погоджувалася, але зараз вийшов цей Цей контракт. контракт. Добре. А чи бачить Тетяна все це, що мати по контракту приєднала її до цієї сутністі?
Так, вона бачить, показує пальцем і каже, вона віддала мене Люциферу, і така рука, а ось тут як ключик такий, замочна така на правій руці, там де той імплант був прослуховування. І там дірка така чорна, як замочна скважина. Так. Ось. І вона каже, Таня каже, що ключ у моєї матері. І знову просто кричить. Каже, у Олени. Каже, вона віддала мене Люциферу. Так. Ну, Олена може, Тетяна може передати своїй матері інформацію про те, на що вона погодилась, куди вона віддала кому свою дитину. Ну, давай Передати їй. розглянемо. Я бачу зараз, що іде така, як розгортається, і я чую тріада. Розгортається такий, як тарілка, якийсь енергопростір, і я чую тріада, і я бачу, що воно виглядає, якби троє натягують таку, як біле простирадло. З однієї сторони ця сутність, яка тягне в портал, вона щитується як Люцифер, дух Люцифера. З цієї сторони в секторі магії якась чорна фігура стоїть. Це ось цей краб, цей дух, але він щитується як Вісенте. І далі стоїть матір. Ось, і стоїть іще хтось стоїть, який не щитується зараз. Так. Наказує йому проявитися згідно його ефірному ДНК. Ось чому вона не щитувалася на самому початку сеансу, бо Таня там звучить то як пусте місце, і вона каже, мене не спитали. І на цій мембрані з'являється ось це яйце, щитується як зародок життя, який вібрує, оця простинь як ніби вібрує, а це яйце так підскакує на вібраціях. І там звучить ось цей блок, вони забрали моє життя. Це акт жертвоприношення. Її не питалися. Можливо, ми подивимося, зараз я спитаюся, а невже вона взагалі не мала ніякого вибору? Так. Вона каже, ні, я мала вибір. І я бачу, що вона в тому яйці посередині тої мембрани ось так присіла і щось дістала. І так каже, стоп. Що вона дістала? Вона таке, як яйце, дістала таку енергію і щитується. Вона це як із нижньої чакри дістала. І каже, що моє бажання жити. І каже, моє бажання дістатися, і показує той чорний портал, який затягує її. Ось звітом, ось чому її протяги, не на всі же протяги впливають, а її буквально туди затягує, як, знаєш, як енергія така тягуча, затягує її туди. Так. Де її дозвіл Зараз на це? вона каже, що її перепустили. Що це означає? Значення таке, ніби як пустили по рукам. І, тобто, господарі міняються, багато господарів.
А де її рішення, дозвіл на це все? Вона каже, що вона мала звільнитися і показує таку рожеву енергію. І каже, що вона мала звільнитися назавжди від, каже, від впливу, від ока Люцифера. І я бачу, що така рожева енергія, як тканина, потяглася якби від сектора магії, і до сектора затягується потім, де сектор підписання контрактів, ну, але на рівні колін. Там щитується, змушена була визнати, каже, правду матері. Яку правду Визнання. матері вона мала І я бачу, визнати? як в матері, то її дух працює, який каже, ніби розкладає так туди, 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 і каже, що вона має право. Так, на що вона має право? Ну, вона показує, як вона відрізає від джерела життя. Так, а чому її мати має на це право? Ну, оцей дух її материнський, чорна ця її тіньова частина, каже. Зараз я її Мгм. запитаюся, хто вона така. Так, Це є та роль матері-зрадниці. Вона зчитується як Баба Яга, яка розпалила пічку і вкидає туди Івасика Телесика. мгм. Вона, це є архетипічний такий символ. Ну, воно щитується матері Люцифера. Так. А що Так, а що це означає, означає матір Люцифера? Так, считай, що це означає. А, мати Люцифера. Вона причепила до енергосфери Тані своєю зрадою. Йде така підключка і така мембрана, де права нога, де коліно. Така мембрана, і це щитується зв'язок з демонічним світом і щитується з архонтом. Так. Що це за архонт? Так. А архонт знаходиться як в секторі магії. Мгм. Щитується це людська думка. Це енергія, як сутність, програма, так, дух, який вибудовує реальність думками, енергіями. А Мгм. думка, я спитала, подумала, якими думками? І ось ця думка у Тані, я померла. Мгм. Тобто вся реальність її вибудовується на основі цієї думки, яка як застрягла в цьому блокові. Так, а коли ця думка з'явилася Тетяни в просторі? Ну, я побачила ніби такий ніж, так чех, Так. і Що в це цей за ніж? момент, ну, я так розумію, що це аборт, бо я бачу, як вона забилася в куточок. Мгм. Буквально вона зі страху і з того всього, із жалю до себе, бо вона нічого не могла зробити. Це аборт, це найгірше, що може зробити людина іншій людині. Мгм. Беззахисну утворюється? душу поступити. Так, вона в цей момент закупорюється, буквально щитується. Я бачу, що вона так якби
підібралася і сховалася там, де вхід фалопієву трубу з лівої сторони. І відразу з'являється цей чорний блок, як яйце чорне, і щитується капсула смерті. Угу. Чи утворюється контракт Тетяни в цей момент, коли вона закупорюється? Контракт, воно звучить так зараз. Я визнала право матері вирішувати мою долю. Каже, Мгм. відрізати мене від життя. Так, що відчула Тетяна під час утворення цього контракту? Вона відчула повне безсилля. Вона визнала, я чую, це по факту. Тобто відбувся факт. І вона визнала, що вона повністю залежить від матері. Угу. Давай всім сторонам цього контракту я наказую проявитися в їх просторі і стати по старшинству. О, з'являється ось ця сама мембрана біла, де стояли ці всі. І ця дівчинка в тому яйці проявилася Угу. і каже, ви забули запитати мене. І дістає, як шовкову тканину, ось цю рожеву енергію. А це щитується як любов до себе. Так, І вона як добре. шовкову дорогоцінну, з таким трепетом цю тканину так от показує. От, і вона бере оцю тканину і огортає нею, як сарі одягає. Угу. Так, добре. Правильно розумію, що сторонами цього контракту є ця сама тріада, яку ти побачила раніше. Ну, Ця дивися, там воно звучить тріада, але там насправді 4. Ну, і вона також. Вона Тобто, проявилась тепер, так. Мгм. Бо тоді Добре. тріада була, бо вона не проявила свій голос. Зараз вона каже, що ось вона стоїть, як в сарі одягнута, в тій Так. рожевій тканині. Мгм. Так, це її енергія. Зараз я запитаюся. Ні, це не Так, а її енергія. хто власник цієї енергії наказує Вона проявитися в його просторі? В той момент, коли мати її вбивала, то вона ніби озиралася і взяла всіх потрошку. Вона взяла всіх потрошку. Що це означає? Кого всіх? Ну, у матері, у батька Так, і навіть у Що- Вісенте. так. І що саме вона взяла у всіх потрошку? Вона щитується як перекручена любов. От як вона себе то огорнула, перекрутила так. І ось якась, вона як це обгорнула, то от на талії з правої сторони, де печінка, вона ніби пришпилила такою чорною булавочкою. А це щитується булавочка як договір. Це той самий Сатани договір, який ми розглядаємо? та договір сатани з її душею. Це як договір в договорі. Є материнський контракт, а в тому материнському контракті ще є особистий контракт. Воно щитується як з сатаною. Так. Хто там ще в цьому особистому контракті є сторонами контракту? Наказує проявитися. Вона каже, мій тато і його темна частина.
яка ніби плечима затулила вхід до її внутрішнього світла, до її майбутнього, до її душі, до вищого я. Він так як підлетів до гори і так своїми плечима чорними затулив. Мгм. А тато Так, Володимир, так? Дай я так, перевірю. так, так. Так, це А тато. на що погодилась Тетяна по цьому договору особистому? Я бачу, вона показує на правій нозі з'являється такий чорний, як куля чорна така. Що Щитується це? особиста відповідальність, тобто карма За що? за контракт, Мгм. за зраду себе, Мгм. за передачу себе в руки Люцифера. Так. На що ще погодилась Тетяна по цьому договору? Ось вона показує на Вісенте, каже, стати його, ну, вона каже, стати його чоловіком. То Вісенте каже. Мгм. Так. Не На що дружиною, ще? а стати його Так. чоловіком. Так, Потім а що вона, я це? бачу, А де? знаходитися в цій скорлупі, в цьому яйці, щитується гинути заживо. Так. Що ще отримала Тетяна по цьому контракту? Втрачати енергію життя, так як я бачила цей символ, як з яйця витікає цей білок, Мгм. щитується, що втрачати. І я чую символи життя. А що це за символи? Дивись, що це за символи. Бачу щось таке сяє, власне, там, де коліно праве. Таке, як Мгм. ніби те, що має бути в грудях. Сердечний центр. Центр Мгм. любові. Щитується нездатність любити і проявляти. Мгм. Формується енергія любові в серці, коли воно налаштоване на правду. А вона напогодилася, якби на брехню. І втратила цей. І тепер, коли вона працює над саморозвитком, оці всі техніки, то вони не приносять результату, тому що вона не спроможна генерувати енергію істинної любові. Вона це розуміє, я бачу, як вона зриває з себе цесарі і цю шпильку Мгм. віддає. Вона просто ось цьому духу Вісенте, просто як в око, це віддає цю шпильку. Так. І вона виходить, бачу, ця мембрана, і вона виходить там, де яйце отак вібрувало. Вона вийшла на центр, там, де вона стояла невидима, вийшла на центр і каже: я тут головна. Каже, Так. мене забули спитати, я тут головна. Каже, і я обираю. І вона бере цю яскраву енергію, а це той символ влади над собою. Мгм. Це та друга сторона, це підсвідома місія звільнення. Мгм. Воно як на дві сторони. Тут оцей контракт, ця карма за її зраду самої себе. Тобто це так працюють програми антисвіту, що вони докоряють людину за те, що вона здалася, за те, що вона піддалася.
і отримала карму. І я бачу, як в цьому цей пузир, він зверху магічний, такий бридкий, фу. Так. Чорна енергія, така як магія, а всередині знаходиться вона як ембріон. І щитується, зараз чую, мати-повитуха. Так. Що це означає? Я бачу, що на цьому ембріоні вона так тяжко дихає, у неї страшний стрес відбувся під час аборту. Вона так лежить, тяжко дихає, ніби от-от помре. А від матері йде таке, ніби павутинням накриває таким покоцаним, так якби взяв фольгу, наприклад, і так її пожмакав. От таким простирадлом мати накриває цю дитину. Щитується енергія зради. Мгм. Так. А, від'єднайся поки що від цього. Так. Повернись до особистого контракту Тетяни з Люцифером Так. і татом її, і подивись, чи всі умови проявлені, чи всі пункти Тетяна побачила. Вона показує ось цю підключку і каже, бути прослуховуючою, тобто, щоб вона була під контролем, але вона каже, під прослуховуванням Вісенте, тобто його того духа, який супроводжував її на протязі цілого життя. Це також по цьому контракту? Так, потім ще контракт вона показує, як дивиться ніби з-під плаття довгого, визирає така, як чорна туфелька, права нога. І тут їй, як мельтешать, так я бачу чинь-чинь-чинь-чинь в секторі інтерферентів, ніби достають, як чорта із табакерки, витягують езотеричні практики. Я бачу цей маятник, потім біоенергетика. Оце от, що вона замоталася вогнем відсікала. Що? Вогнем відсікала вона там у себе щось. Практику таку робила. Я бачу зараз, як вона знову щитується як біоенергетика, як вона окутує себе тим рожевим платтям ніби. Так. І йде на цій інформації, в цій туфельці чорній, пройти всіми цими шляхами. Тобто вона і від цієї туфельки така чорна підключка йде. Аж фальшивий саморозвиток. Це як западня, як ловушка. Так. Чи є іще якісь умови цього контракту? Та її умови звучать. Я стану сильною, вона каже. Каже, що вона по-російськи звучить, обрету свободу. Вона дивиться з надією і в сектор первотворця, і там ця хмара, де батько, ніби його тіньова частина стояла, так він уходить, і вона так дивиться, а там сяє, і вона каже, я стану собою. Каже, я знайду свій шлях. Чи бачить Тетяна всі умови цього контракту, на що вона погодилась, що загубила, що отримала? Так, щоб подивитися на всі умови свого контракту, то треба подивитися назад на все своє життя. Так, вона це робить? Вона отримала, вона отримала те, що вона має негативного по цьому контракту.
Ні, Так, то і звучить, я стала собою. мгм. Ну, якщо вона хоче, вона може зайти в момент перед утворенням цього контракту і змінити всю цю ситуацію найкращим для неї чином, як вона хоче. Ну, на фізиці я бачу, як вона відштовхує правою ногою це яйце, яке її закупорило там. Ось, і вона каже, я буду живою. Вона дивиться на своє майбутнє життя, тобто в ефірному плані знаходиться тут і зараз. І вона просто бачить, що вона не загинула, що в неї немає причини підписувати ті контракти. І вона Так. показує ту енергію, яку вона так дістала із нижніх чакр, ту сяючу енергію, так? І, де звучить «я буду жити», тобто її рішення. О, це якраз і Так. доводить, що без рішення людини нічого не відбувається в житті. І вона каже, я буду жити, і цією енергією, так як хлоп, поставила таку печатку. І щитується ця печатка як символ життя. Так. І ця печатка, вона так переносить цю печатку на сектор первотворця. І вона утворюється, цей символ, квітка життя, ось цей символ. Мгм. Це Так, геометрична фігура, квітка життя. перевір, чи Тетяна повністю розірвала той контракт з Люцифером і татом, Так, тепер а залишилося з також мамою. договір з матір'ю. Да. Подивись, Вона каже, ось так, сидить така малюсінька, так ножки склала, ну така от, так. тижнів 8, так, Мгм. так і йде мені. І так прислухається до матері і каже, що ти мені там казала? І бачу, у неї від вуха така чорна підключка до матері іде. Що я не буду жити, вона переглядає свій контракт. Вона сидить і оцей контракт ніби перечитує. І Так. каже, що ти мені там казала? І На так що от погодилась Тетяна по цьому перегортає. договору? Ну, зараз, дивися, я хай опишу те, що я бачу, бо воно прийшло. Це ж не просто так. Перегортає і каже, що я не буду жити, такий знак запитання з'являється над книгою. Каже, але ж я жива. І каже Так. матері, ти брехачка. Каже, ти підсунула мені фальшивий документ. Так. І я бачу в цей момент, як вона, там, де вона як в лампі сиділа, так, світила той антисвіт своєю енергією, Так. вона розкручується. І я бачу, вона взяла ту енергію матері і так швякає нею. Ну, як мати з неї ліпила цей, і бере ось цей імплант, який у неї був з правої ноги. Так. Ось формування реальності. Я їй передаю, щоб вона повернула своє істинне сердечний центр, де формується її реальність, її відповідь. Так. Так. Чи розторгає контракт цей з матір'ю Тетяна? Ну, ось вона ж його так і розриває. І я бачу, навколо її талії розкручується спіраль. Щитується як вісенте, тобто ось цей краб. І коли то він отак от різав, і енергія такими, як ну, то як тісто ріжуть на варенички. А він так от різав, і то енергія падала туди, як в пусте відро бездонне, звеніло так, як цинк. А зараз все відбувається навпаки. Оці рухи того краба, Так. ніби повертається вся енергія назад.
Коли вона повертається, то у Тані енергосфера збільшується і збільшується радість. Я передаю Тані, щоб вона повністю розірвала цей контракт, і вона розкрутилася, ця сталії, вся спіраль і та шпилька, Мгм. щитується шпилька смерті. Ось, і з того, як шафка, така як етажерка, нібито стоїть за нею. Мгм. І цей інструмент якийсь так теж Диктофон? витягується, тобто як диктофон, теж звітом все, підслуховувальний якийсь апарат. Можливо, це на ефірному плані, а можливо, навіть і на фізиці. Це теж розкручується, все уходить, і вона піднімається догори. Я їй передаю, щоб вона зараз очистила всю її свідомість, підсвідомість, весь її енергетичний простір. І я бачу, як з неї така енергія, страх проявити себе. Під ногами, де ноги, такий стержень. Ось чому вона була не проявлена. Страх проявити себе. І ця енергія уходить геть, і я їй передаю, що вона повернула собі всю ту енергію, яку вона втратила під час цього аборту, і вона так вдихає, глибоко Мгм. вдихнула і піднімається до гори, як ангел з крилами. Я їй передаю, щоб вона стерла з усіх інформаційних полів цю ситуацію своєї смерті, цих всіх контрактів. Так, І вона бачу, це що в робить. секторі магії якась сутність, ніби як мішок, щось краде, тягне за собою. Хто там знаходиться в секторі магії, наказує йому проявитися. Кратник. Програма Кратник. Так. Хто власник цієї програми, наказує йому проявитися в його просторі. Люди, які знаходяться в секторі магії, і воно по-російськи звучить, подотчетность, руководство, подотчетность человеческому мнению, Мгм. і програма спрацьовує «Мне хорошо, когда другим плохо». Так, а хто власник цієї програми? Також чую пересуди. Люди стоять. Програма така. Що скажуть люди? Так, коли цей крадник з'явився у просторі Тетяни, Під час що аборту. відбувалося? Угу. Зрада, Так. я чую, зрада матері. І програма утворилася ось сюди, я бачу. Зараз подивлюся, де її центр. І така петля зробилася. Але в голові є ось тут, чи щитується як бляшка. Така як Так, що тарілочка, там? яка вібрує. Підказує. Це такий ментальний блок. Так. Як Ментальний вона центр такий. впливає на Тетяну, ця бляшка? Робити все для когось. Так, і хто власник цієї бляшки, наказує йому проявитися? Мама. Угу. Так. Чи вона з'явилась під час аборту, ця бляшка, так? Ще раніше. Угу. Що відбувалося на фізичному плані, коли ця бляшка з'явилася у Тетяни в просторі? Я бачу, як мама як хитається в роздумах. Але роздуми стосуються, що скажуть люди. Так. Коли вона завагітніла. На чому ця бляшка тримається у просторі Тетяни? Де зачіпка? Зараз я побачила ось ці клешні. Я чую догоджувати Вісенти. Оці клешні, вони вже не такі сильні, як були. Угу. На цьому тримається. А Вісенте Так. знаходиться, власне, не він як людина, а його
ця тіньова частина. Так, а це клешні зараз на чому тримаються у просторі Тетяни? Ну, на цій програмі. Я ж сказала, воно замкнений Мгм. круг вийшов. Так, чи бачить зараз Тетяна цей замкнутий круг? Так, вона бачить, вона обернулася назад і з тої етажерки взяла той підслуховувальний, той диктофон і Так, його розбирає. А ця кнопочка це якраз оця мембрана, на якій вона там, оці скакали ці дитячі блоки, вібрували. Ось чому вона вібрації чує в тілі. так. Тоді Тетяна, якщо хоче, може прибрати зі свого простору цю бляшку, Ну, я ці її клешні. питаюся, чи потрібна їй ця система контролю. Воно так і Мгм. звучить, система контролю. Чи вона може Так, хоче повернути свою самість, бути суверенною в своєму енергопросторі. І в неї виростають такі крила, і вона стає як ангел такий гарний. І така мгм. маска з неї спадає на лиці. Зараз я побачила імплант, маска чорна, гримаса смерті, я чую. А під цією Так. маскою, і в цій масці ось таке старіюче обличчя, а під цією маскою таке молоде, гарне обличчя Тані справжньої. Чи повністю Тетяна прибрала цю маску зі свого простору, ту Вона бляшку? взагалі її ще не прибрала, ми ще не Ага. працювали. Вона з'явилася, зараз я її розглядаю. Від неї йде така підключка з такими відростками в сектор інтерферентів. Вона така, як патлата, така, як ото сутність та була. І як на шерстинках такі датчики. Так, що це за сутність? Так, сектор інтерферентів потяглося. Так, хто господар? Так. Хто власник цієї маски наказує йому проявитися в його просторі? Я бачу, як розвертається ця підключка, іде як між сектором духів і сектором магії. І там щитуються людські пересуди. Тобто можна сказати, що це соціальне навантаження програми соціуму. Там люди ніби такі стоять і пересуди, тобто підлаштування під думки інших. Мгм. Під Коли ця соціальні, маска? воно такі по-російськи звучить, соціальне требування. Коли ця маска з'явилася у просторі Тетяни, що відбувалось на фізичному плані? Так, зараз вона знімає ту маску і дивиться, так, розглядає її з усіх сторін і каже: я хочу бути справжньою. І бачу її маленькою. Ну, ходити вчиться дитина. Я бачу, вона тягнеться до столу, вона ну так дибає, ну, щитується, дибає, не ходить, а так дибає, вчиться ходити. І ручкою такою пухнастою на стіл дістала, вилку дістала. А хто ці хлоп по ручці? Зараз подивлюся, хто. Так. Хто там її Ну, хлопнув? бачу, якась жінка сидить біля столу. Ну, так от сидить, ну так по-простому одягнена. Олена. І хлоп дитину по ручці. Так. І що відбувається на ефірному плані в цей момент? Я бачу, що у матері така енергія, що відразу така картинка йде, формується реальність, що дитина взяла цю вилку і ніби уколола саму себе, так як в ліве очко. Ну, це мамина фантазія така. Зараз подивлюся. Ну, задай ще раз запитання.
Що відбулося на ефірному плані в цей момент, коли мати вдарила її по руці? Активувалася програма, я чую, смерті. Мгм. Вона ніби тою вилкою кольнула себе. Тобто ця програма, яка так якби заснула, то вона прокинулася в цей момент. Так. І як ця програма впливає на Тетяну? Ну, це ті контракти, які вона розірвала, це все те було. І це впливало так, що вона буквально у неї розірвана була енергосфера, як ось так от, просто як прірва, воно так і щитується, прірва під ногами. Чи бачить все це Тетяна? Що там Вона відбулося? Як бачить, це я на бачу, неї впливає? що ця дівчинка так виростає, стає велика, як зараз, як цей ангел величезна, і бере ту вилку і в той сектор магії. Тобто вона віддає відповідальність матері за її насилля. Ну, і материнській тій темній частині. Мгм. Так. Також вона може прибрати цю маску зі свого Так, простору. вона знімає, і та маска перетворюється як ловець снів Мгм. з такими ниточками і спір'ячком. І чомусь ця маска полетіла так, як в сектор майбутнього, в сектор зв'язку з вищим я. Так. А чому вона туди полетіла? І хтось свиснув із сектору магії. І програми ненависті матері до дитини, і кричать їй, погрожують ці програми, і кажуть, я виколю тобі око. Мгм. І Так. ці програми на неї ж кричать блудниця. Тобто мати блудила, що дитину вбила, так? А перекидає відповідальність на неї. Тобто материнські програми працюють як зрадники. Чи бачить це Тетяна, ці материнські програми, і як вони на неї впливають? Так, в неї оцей імплант зрада себе. Вони так на неї спрацювали, бо у неї є. Я бачу цей імплант, як вії такі довгі, як ніби накладки такі, знаєш, з віями. Тобто Мгм. закривати очі на себе. Так. І коли цей імплант з'явився у просторі Тетяни? Що Ну, відбувалось на фізичному плані? на фізичному плані я бачу, це є зрада, коли був аборт, і друге, коли ось цією виделкою. Мгм. Чи Активація, вона бачить, щитується активація. чи бачить це Тетяна? Бачить, і вона знімає цей імплант зрада себе. Так, Я тобто передаю, повністю щоб прибирає. Таня зараз знищила ту всю внутрішню магію і подивилася на речі реально, так як вони назвали речі своїми іменами. І віддала матері і татові, і всім людям, які проявляли насилля по відношенню до неї, всю відповідальність за о. І тільки тепер вона ось цю карму із себе зняла, отой як бомба така кругла, і як швиране туди, і каже, забирайте вашу зраду, ваше предательство. От, піднімається догори, я передаю Тані, щоб вона повністю відновила свої внутрішні сили, перезаписала свою життєву матрицю, витерла всі негативні спогади, всі ті ситуації, нічого того не було. Вона завжди була улюбленою дитиною Всесвіту, вона завжди була повноцінною, повною, радісною, гармонійною і живою. І ось я бачу, як та
той ластик, та стиральна гумка, нібито стирає. Так як її стерли, так само тепер стираються ті всі програми негативні. Я їй передаю, щоб вона то все відправляла в портал на утилізацію. Мгм. І вона так раптово так пух, як виникла в іншому просторі і каже, я стала собою. Але Мгм. бачу, що у неї тут ключик є в руці. Він потягнувся Скважинськ. так, Так. в сектор А духів. як він впливає на Тетяну, цей замочок на руці? Ну, він має з однієї сторони, там як скважина з ключиком, а з другої, зверху, знаходиться така пластина квадратна. І я і чую слухати пульс. Так. О, це Хто? те, що я говорила, так? Да, на пульсі тримає руку. Так, хто там слухає Танін пульс, приказує йому проявитися в його просторі. В секторі магії, ну, так якби вже нічого там, ну, так якби стерто, воно вже Так, зникає, добре. потяглося в сектор духів. Угу. Хто знаходиться в секторі духів, наказує проявитися. Так, там знаходиться така ніби водою наповнена куля, така важка, яка тягне донизу. Зараз я подивлюся, що це таке. Мгм. Щитується, це є духи чужих людей. Так. Це те, що я говорила, що я це считала, що про сокровенні свої мрії нема чого розповідати. Треба для себе їх тримати, так? От. І я бачу, що це як такий балаган, збір тих негативних людських сутностей, особистостей, які люди грають, тих програм, скажімо. Бо людина кожна складається як своєю частиною світлої, так і з темної. От, і там як такі хлоп'я різні, як шматки різних людських інших людей програми. Так. Чи Я чую бачить все це домінація Тетяна? соціуму. Чи бачить все це Тетяна? Цю кулю з водою? Що це таке? Тепер я бачу, що у неї рука почорніла чомусь. Мгм. Чому у неї почорніла рука? І така програма пішла, як ніби такі, як електричні розряди з руки, пішли як в сектор підписання контрактів, а потім відбивається в сектор магії. Так, І зчитується люциферіанська донька. так. Хто це така? В Що це секторі за... магії я бачу жінку, яка в чорному плащі малює навколо себе такий як обережний круг. І Так, занурюється як по спіралі вниз в нижній портал. так. Наказує їй відповідати, хто вона така. Це Таня. Так. Запитай, що вона робить. Чую символ. Символ. Зараз я подивлюсь, що вона робить. Що вона робить у секторі магії. Вона каже, що прийняла руку диявола, поставила печать на руку свою. Так, а що відбувалось на фізичному плані, коли вона це зробила, коли вона прийняла руку дьявола? Вона каже, що віддала свою душу Люциферу. Зараз я подивлюся, що відбувалося. Угу.
Так, я бачу, що навколо неї вона одягає якусь таку, як кокошник руський. Ну, буквально руський кокошник. А тут якісь такі вісюльки, такий синій кокошник. Ну, як оця снігуронька. І з такими сосульками, як вісульки такі. Ось. І Так, що я це за бачу, вона кокошник? витягає те, якби з комп'ютера витягує такий круг, а посередині така накреслена зірка магічна. Зараз я спитаюся її, що це таке. Зараз я включу зір фізичний, що відбувалося на фізиці. О, як по Так. тунелю такому зайшла в кімнату. І чую, Оксана Монастирська Мгм. і її брат. Так. Чий брат? Ну, її брат. Ну, в неї нема фізичного брата. Зараз я подивлюся, хто це. Так. О, Ілля. А чому Називає він себе так? Чому? Монастирський. А чому він зчитувався як брат? Він щитується. Вона йому як сестра, а він як брат. Це відносно Оксани чи Тетяни? Кому він брат? Оксані брат. Вони ніби щитуються з одного джерела, і вона ось так от, вони як ніби виходять з одного порталу. І тому вони брат і сестра, тому що вони ну, так і щитуються з одного гнізда. І Так, вона як біла така крапля, а він як чорна, він як магія, вона як гіпноз. так. Наказую їм відповідати, що вони роблять у просторі Тетяни. Ну, вони кажуть, що наказують їй оберігати себе магією. Символ Мгм. цильнозора. І я бачу, вона каже, що оце 3 шестірки у неї на руці ось тут. Мгм. І на чолі 3 шестірки. Це є наказ займатися магією. Так, чий наказ? Люцифера. Мгм. І Ось коли іде ці, підказочка того, де вони з того гнізда, як щитуються. коли ці шестірки з'явилися у просторі Тетяни? Що відбувалось на фізичному плані? Я чую, що вони прописані були від створіння світу. Що це означає? Не знаю, зараз гляну, що це означає. Щитується, що вона їх обрала пройти цей шлях, це її внутрішня місія душі, отримати цей досвід, щоб це буквально як пережити, переживати. І ось мені йдуть ці аспекти, що вона говорила, що з дитинства запори вона мала, тобто незварення. Тобто, це якраз з цим контрактом пов'язано. Так, ось хотіла запитати, чи утворюється контракт. Так, да, Це давай щитується як проявляємо. вища місія душі. Проявляємо цей контракт, і всім сторонам цього контракту я наказую проявитися в їх просторі. Вона каже, що вона обрала їх, тобто цього цильнозора із Моною, каже, по наказу Люцифера. І у Люцифера в нижньому порталі там лежить якийсь документ. Так, а чому вона виконує накази Люцифера? Каже, що вони так домовились. До По тому створення контракт? віків. Так. Так. Ну,
скажи проявити той контракт з Люцифером і подивись, на що там погодилась Тетяна по цьому контракту. Ну, давай спершу подивимося, що це було, в якому енергопросторі, чи це на фізичному, чи де це відбувалося. Так, подивись, що відбувалось на фізичному плані, коли цей контракт утворився. Я чую, формувалась земля людей. Ну, земля, бачу, що сама планета Земля в той час вже була. М? Але, щ- каже, земля формувалася як така рука ніби протягується чорна, щоб захопити планету, захопити людство. Я чую думки, захопити думки людей. Тобто утворюється нова, це створення егрегоріальних структур на основі негативних думок людей. Бо я бачу, коли думки людей світлі, то вони ось так, як спалахи, так пух, пух, ось так от просто сяють. А якщо є ціль, то іде така, ось я бачу, від лівої півкулі, іде така, як рука, яка протягується і збирає ціль. І потім так воно бах, і в один момент все створилося. А Так, і те, негативні думки, вони як ці вилки, як виделки, колють, ріжуть, і вони, я бачу, утворюється егрегоріальна структура, бо утворився такий ось магніт. Система утворення реальності по магічному способу відбувається іншим шляхом, ніж по чистому духовному. Тобто я бачу, що йде розділення на дві духовні сфери, тобто на дві матриці. Іде матриця життя і йде матриця руйнування людської свідомості. Оце, що вона говорила, деменція. і де в цій ситуації Тетяна знаходиться. Зараз я подивлюся. Я бачу, що вона знаходиться там на землі. І вона так зігнулася і намалювала зірку, оцю чаклунську зірку. Так. Навіщо вона її намалювала? Вона її намалювала і підняла цю зірку, ніби як подивитися крізь неї до сектору первотворця. Зараз я Так. спитаюся, що це вона робить. Щитується, що це ідолопоклонство. Вона поклоняється якомусь божку, який ховає, ніби під спідницю ховає. А навіщо вона йому? Щитується ідол. Так, навіщо їй це? Зараз я подивлюся. Зараз я її спитаюся. Вона каже, ми впали в депресію. Мгм. Так. А що відбувалось, коли ви? Так, подивись, хто ми впали в депресію. Так. Я бачу, що якісь дерева викорчовуються. Я чую, змінюється ландшафт. Так. Коли ось так дерева викорчовуються, то вони ось так от стоять, і їх так, і утворюються такі гірські масиви, гори. Бо потім ті стовбури ріжуть, а те коріння теж ріжуть, і воно падає, змінюється ландшафт, я чую обличчя планети. Так. І що відчуває тоді Тетяна, коли все це Вона каже, діється? що
шукає порятунку. Мгм. Вона каже ось так от: схиблення мислення, стрес. Відбувся стрес. Як після аборту матері, тобто магія закріпляється актом насилля. І навпаки, так? Тобто зараз я подивлюся, що це вона. Вона вся тремтить, у неї страшний стрес, навіть це не стрес, це як істерика, так? Мгм. І вона покладає в цій істериці, тобто шукає вихід і вже не знає, на що покластися, ну, як люди переважно і роблять. Мгм. Те, що на поверхні лежить, тобто стрес закриває так якби вхід до внутрішнього резерву, до внутрішньої мудрості. Я чую так, до внутрішнього розуму. Так, і що Людина бачить відбувається? те, що на поверхні, те, що найпростіше вирішити. Що відбувається на ефірному плані, коли вона все це відчуває? Вона покладає надію, іншими словами, на якогось ідола, на божка. Ну, ось бачу, такий ідол, ніби із каменю, такий витисаний, вирізаний на скоруч. Так. Так, що відбувається на ефірному плані в цей момент? Я бачу, що на ефірному плані вона одягає ту чорну туфельку, яку я бачила на початку. Так. А де утворення того контракту, що ми Зараз я бачили? спитаюся, на що вона погодилася. Вона каже, надіятись на магію, на те, що не допомагає. І від тої туфельки я бачу, така підключка пішла в одну сторону в сектор магії, з іншої сторони ось утворився цей чую, дублікат реальності. То, що було на правому коліні, пам'ятаєш, я казала, та програма, яка утворює нову реальність, тобто створює духів. Так. І це все пов'язано якось з тим контрактом? Так. Вона каже, він сказав мені, Так, що він через цю сказав? магічну дію вона підключилася до концерну чи до церну Люцифера. Так. Давай проявляємо повністю той контракт і всім сторонам того контракту наказує проявитися в їх просторі. Я ось подумала, чому це прозвучало ЦЕРН. Ось Мгм. ця програма ЦЕРН, вони шукають часточку Бога. Це, власне, ту духовну сутність, де відбувається акт творіння. І я бачу, я чую, що тоді відбулося переформатування не тільки зовнішнього обличчя планети, утворилася ця можливість створювати маски на людях, ці маски, тобто маска на планеті, маска на людях, бо це все одне ціле. Також почала формуватися нова реальність, альтернативна реальність, фокус уваги. Магічний фокус уваги спровокував до утворення монстрів. Ось вона показує, що в результаті того були створені ось цей краб. Мгм. Тобто ці всі події, які в її житті відбувалися, всі ті негативні речі, це так би по кармі творця. Ну, як завжди. Мгм. Так, чи бачить вона зараз все це? Щоб то все вона отримала по кармі Каже, що творця. вона бачить, і показує цей імплант, каже, прислухалася до порад сатани. Так, А повернись до її того, я зраділо. І повернись йде до контракту. інформація, що всю цю роботу, яку вона духовну, психологічну проводила на протязі цих років, ці всі сеанси, ці всі вправи, школи, це все заради цього розторгнення ось цього контракту.
Повернись до цього контракту Так. і всім сторонам цього контракту наказую проявитися в їх просторі. О, з'являється Люцифер, у руках якого як горять 3 шестірки. Що це за цифри? Ну, там кожна цифра відповідає. Це контроль. Дух, душа і тіло. Це те, що мені прийшло під час, скажімо так, моєї роботи чи сну. Це сон такий мені снився. І я ж зробила відео про ці цифри на основі того сну мого. А це була підготовка мене до розуміння цього. А це, я чую, контроль. Це сатана, ось цей противник, так, супротивник божественного творення. Це якраз і є символ, я навіть тоді не зрозуміла до кінця, а ось зараз до кінця розкривається ця тема, що це є символ творіння магічним способом і контроль над душею, духом і тілом, а це є над актом творіння ось цієї темної сили. Я чую, що це магічний спосіб видобування енергії. Це той спосіб, де один видобуває енергію за рахунок втрати іншого. Тут не твориться реальність, так як в світлій матриці реальність створюється силою і енергією Творця, думок, бажань, енергією. Вона народжується, а тут замість того, щоб народжуватися, йде просто, я чую, перекачка енергії. Так, подивись по цьому контракту, на що погодилась Тетяна. Я бачу, що вона погодилася буквально як Тавро. Він їй причепив просто так на чоло ті 3 шестірки і утворилася, ось так ляпнув сюди, і тут такий, як замочна скважина, а ключик у нього, а цей ключик, я чую, це контракт, це є дозвіл на небуття своєї душі. Це цей контракт, який ми зараз розглядаємо? Так. І ось я бачу, ця молода дівчина, яка там ховала цього ідола під спідницю, вона його так викинула і спідничку свою раз, так от, як мішок, ноги свої сховала і закрила в ту спідничку, таку довгу, яка нижче її ніг. І я бачу, як такі імпланти з колін, як поломані ноги щитуються, такі, як баба-яга, костяна нога. Ось цей символ творити зло відпадає від неї, я передаю Тані, щоб вона, і вона просто народжується. Знаєш, як людина мертва була, і тут вона таке йде, я бачу цей образ, що вона як віджила. Відживає. Так, Я бачу, подивись. вона бере ось цей об'єкт, як творення магічними способами, і вона ним світить, ось так от, віддає карму, і я їй передаю, щоб вона віддала карму тому Іллі за його магічний, за його всю ту магію, брехню, і Моні теж. Карму ніхто не відміняв, і нехай розриває цей контракт, залишає собі тільки досвід, а вона каже вздихнути по-новому. І вона вдихає енергію життя. І коли вона це робить, то я бачу, як це Тавро з її
чола просто так витікає. Ця чорна енергія, це тавро зникає, вона виштовхує і витікає з неї ця чорна енергія, закривається ця скважина замочна. І я бачу, як її рука сяє, і стає така сяюча, і легка, перетворюється в крило, відпадають ці всі підключки, проводи. Я бачу, що вона вся була, до неї були підключені проводи по позвоночнику, кругом чорні проводи. Бо я чую, що вона стала матір'ю чорної матерії. Це теж по тому контракту. Так. Перевір, чи повністю вона розірвала той контракт. Так, я бачу, як у неї відбуваються зміни. У неї мозок буквально ось так сяє, так починає сяяти. Я їй передаю, щоб вона звернула увагу на ту чорну штуку, яка між правим і лівим, між лівою і правою півкулею. Я бачу, як міняється ситуація тої дівчини. Це дійсно було якесь її втілення. Я бачу, як відбуваються як ці катастрофи, а вона ось так присіла, ось так от, і каже, що звернулася до своєї істинної сутності. І в цей момент ось ця дія, оці механізми, які викорчовували ці дерева, разом, воно все отак перекручується, все уходить в сектор магії, і дерева знову так перевертаються і починають бути зеленими. Тобто вони повертаються. Я бачу, що людство втратило свій райський дім, тому що дозволили це зробити. Що вони своїми думками і діями, і рішеннями притягнули всі ті катастрофи і всі ті стреси, які були в їх житті. Я бачу, як вона розриває цей контракт і каже, ручка така у неї, оце між лівим і правою півкулею в мозку, така вийшла, як ручка підписати договір. Це наказ Люцифера. Так. Чому наказ? Так. І застряг в секторі магії. Це така ручка з такою, як підставочкою якоюсь. А дивлюся, що ця підставка щитується як каблук. Тобто це якийсь механізм змушення. Так. І як він впливає на Тетяну, цей механізм? Ось вона дивиться і бачить цю маску. Підлаштуватися. Я бачу, як танці люди танцюють. Буквально щитується, що заігрують. А між ними танцює такий, як чортик. Помалу-помалу. Тобто маленькі поступки принциповості призводить до внутрішнього конфлікту. І я питаюся Тані, коли вона вперше підкорилася цьому наказу. Так. Що відбувалось на фізичному плані? Ось я бачу цей акт ідолопоклонства. Я їй передаю, щоб вона знищила в собі, відмінила цей ритуал ідолопоклонства і знищила всі чіпи, імпланти, підключки і перевела всю надію, всі знання всередину себе, бо там її божественна частина. Я чую Творець в серці. Тобто Творець, енергія Творця, тобто він не десь там, а всередині. Так. Божественна сутність, або божественна природа, або, як це сказати, код життя, Бог, ось воно що. Так, що зараз у Тетяни з підпорядковуванням її таким наказом Люцифера? Як змінилася ситуація?
Ну, я бачу, як цей контракт був е, знову посилений. Цей випадок з цією виделкою. Вона знову цю виделку віддає, ніби в око, ну, в третє око, ніби, ну, не матері, бо мати, та якби світла частина, її ось тут сидить, а то її тіньова частина віддає їй, тобто робить оці як розстановки, так, сімейні. Бо, як то кажеться, Богові Боже, а ворогу вороже. Розділити. Я передаю їй, щоб вона очистила повністю весь, я чую, спектр її душі від прив'язок, чіпів, імплантів, щоб вона повернула віру в себе і свою сутність, свою природу творця. І ось вона Так. йде відповідь, я є така. Тобто в ефірному плані вона відновилася, віджила, я знову бачу, так, тобто це є народження знову. Це те, про що навіть в Біблії написано, про народження знову. Тобто ці пророцтва зараз відбуваються. Коли людина розриває свої найглибші контракти, ось тоді відбувається, я чую, що це фактично йде як перевтілення людини. Мгм. Перевтілення, ось що. Вона від'єднується від контролю свого фізичного тіла. Тобто оце 3 шестірки втрачають силу над душею, над тілом, коли тіло звільняється, над душею, тобто підсвідомість, і над духом. Тобто, коли розриваються оці духовні контракти. Бо контракти можуть бути тілесні, підсвідомі і духовні. І ось Чи повністю Тетяна звільнилася від цих шістьорок, від їх впливу, так, контролю? нічого немає. Тільки я бачу якісь як людяніше штучки, я їй передаю, щоб вона оживила все її замерзше тіло і прибрала всі ці заморожені конструкти з її ефірного тіла, з її фізичного тіла. А я чую, буде гаряче. Я їй Що передаю, це? що вона йде мені інформація, що не може на фізиці раптово все відбутися, бо буде гаряче дуже. Тобто йде зміна. Взагалі тіло міняється. Буде мінятися тіло поступово, для того, щоб воно могло звикнути. Так. Я чую, дух має бути сильний, тобто цілеспрямований, так? Як оця система творення первотворця. Ось, так? Задає вектор, ліва півкуля, показує шлях, і потім підключаються всі решта, духовні аспекти творця, його бажання, його мрії, дії. Ось. Так. А якось на фізичному плані відчувається ця зміна тіла? Я чую, розтоплюється зло. І я бачу, як буквально стікають ці чорні енергії. Я передаю Тані, щоб вона зараз в ефірному плані перезаписала всю її матрицю і наповнила світлом, життям, гармонією. І хай ця програма внутрішня приведе її фізичне тіло, її фізичний простір, її всі події в житті як найкращим способом, комфортним для її найвищого блага і блага цілого Всесвіту. Так, і що відбувається? Ну, вона обіцяє, що буде старатись підтримувати цей процес відродження свого фізичного Так. тіла. Добре. Подивись, чи повністю ушла ця ручка з підставкою, який був механізм змушення з Так, простору вона каже, Тетяни. я не слухаюсь. Більше нікого, показує вільні руки. Так, добре. Подивись, чи повністю ушла з її простору думка «я померла».
Та, цієї думки нема, навпаки, вона каже, що запустився процес омолодження. Каже, я молодію, і я бачу, що тіло, людське тіло, ось я бачу, проглядаю її майбутнє, воно буде інакшим. Воно не зможе більше формувати цю темну реальність. Тіло буде іншим. Воно буде в гармонії із намірами серця. І воно таке більш легке буде. Так, добре. А подивись, цей простір перевернуте яйце повністю пішло від Та, нічого Тетяни. нема. Угу. Подивись зараз, як Тетяна виглядає. Вона виглядає, одним словом, іде оновлена, енергосфера правильної форми і дуже в серці пульсує. Я їй передаю, щоб вона збалансувала всю її енергосистему. Ось і тепер утворився тор. Так, І добре. йде інформація від неї. Я жива. І Так. оновлюється вона, і оновлюється природа. А чому так? Бо від неї залежить фортуна. Я чую фортуна. Так, а що це означає, що від неї залежить фортуна? Вона каже, що вона створила прецедент. Який саме Каже, прецедент вона позбавлення створила? волі людини. Угу. Це той контракт, що ми тут щойно Так, розглядали. ось той контракт. Так. Так, ну вона може тоді передати у простір всім живим душам про звільнення, що новий прецедент вона створила по звільненню. О, фортуна, фарт. Так? Угу. Це є здатність творити чистим шляхом. І я бачу, як протилежність цього в масонських колах вони фартушки одягають з намальованими циркулями, як символ магічного шляху створення подій. Так, Тетяна може у простір передати, Так. що можна створювати світлим шляхом, гармонійним. Ну, буквально вона каже своїми руками. І ось такі сяючі руки в неї, такі, як все в неї такі, як всередині енергосфери вона такі кулі має, як шарики такі. І Так, все що це разом за теж куля? як куля. Що Це це є за куля, яка вона має всередині? Це повнота форми, це так енергії течуть, це замкнене коло. Це той символ квітки життя. М, Тільки квітка життя як 3D, а мгм. насправді це так форма кулі, і там самозамкнена така система або суверенність енергетичної системи. Так, добре. Запитаю Тетяни, чи все ми зробили для неї сьогодні. Так. І вона каже, що повернули її фортуну. Так, що це означає? Вона каже, що це її здатність створити реальність і показує своїми думками. Угу. Добре. Тоді піднімаємось всі разом максимально вгору. Ну так, тепер я бачу, що найбільше благо, яке вона могла собі зробити, то вона від'єдналася від тої карми, яку несла на протязі багато століть. Це яка саме карма? Ну, Що вона це несла? карма, коли за утворення нової реальності.
А по конам Всесвіту кожен творець повинен випробувати на собі те своє творіння. Мгм. Так, добре. Піднімаємось вгору, наповнюємося живими енергіями любові, гармонії, радості, достатку, молодості, здоров'я. Це те, що ти хотіла, як ти відчуваєш? По-перше, я зняла окуляри і дивлюсь на себе, думаю, Боже, яка ж я гарненька. А це вже другий раз, я розумію без очков. Да? А це я от дивлюсь, Віка каже, а мені так воно все созвучно, і я думаю, яка ж я гарненька, отак дивлюся, ну, я ж очки наділа. І що хочу сказати, оце воно з першого слова, воно созвучно було, все. Ну, все якось, я не знаю, але воно сприймалося як те, що я хотіла почути. Ну, я кажу, що думаю, а ви потім скажете, що я... Ні, а я просто, ти розумієш, що ми би до цього не змогли би добратися, якби ми з попереднього сеансу не прибрали би ось твої, ну, брата і весь цей, все це. Да. І я, ти знаєш, і я за того брата, то... Я не знаю, чи із вас би хтось таки додумав, що воно може бути. Не придумали би. Що було в сеансі? Ну, того, що мама каже, я жива, а ти народилася, а то ж викинули близнеця, чи як сказати. Оказалось, що там їх було 2, і дійсно зробили аборт. І він був у Тетяни в її просторі, ну, там, прив'язаний до неї повністю. Ждав, коли я прийду його. І весь цей сеанс ми його відпускали, звільняли, очищали від всього цього. А як можна було без цього от сьогодні добратися ось до таких глибин? Та ніяк. Тому... Я під таким впливом була тоді, коли його освободили, я під таким впливом думаю, Боже, як я його не підвела, як я, ну, будемо казати, вчасно зробила, то це я настільки була собою, як то кажуть, горда, того, що це життя людини. Степан, я думаю, що цей хлопчик був. То без цього ніяк. Але не те, а я закінчилась, але не те, що я хотіла почути. Я не знаю, що я хотіла, якщо б я знала, що я хотіла, але я розуміла, що це, ну, не те, що я чекала. А зараз з першого слова я все відчувала так, як воно повинно. І я коли була маленька, я думаю, що я пам'ятала свою цю, і я це пам'ятала, я думала, що щось яке, ну, в мене щось є таке. Я зараз забула, що я думала. А маленька я розуміла, що щось таке в мене є, і щось я таке, це було в мене, я пам'ятаю добре. Ну, а потім теж трошки, але в дитинстві я пам'ятаю, що якесь у мене було таке чи завдання, чи щось таке трошки пам'ятаю. Так що оце воно. Чудово. Ну, і дуже дякую, дівчата, бо я вже і дякую, того, що я думаю, що я це знала, що воно буде в світі це происходити, ну, що Лазарєва, да? І коли я почула, що воно вже, я перерила весь інтернет і шукала, хто ж нічого не каже, і оце не випадково я напала на Віку, як вона ще зробила тільки свій канал. І я вже від того вже не відходила, дівчата, того, що, як ти, Оля, кажеш, да, я розумію, що ти кажеш, а мені ж треба вибір робити, а я не знаю його як. То оце я вже, як казала Віка, там не встрявати нікуди, то я вже і нікуди не встрягала, тому що я розумію, що і вона могла щось сказати не так, це ясно, але ж мені потрібен був камертон. То дуже дякую. Віка, слухай, оце таки да. І Степана освободили. І зараз такий сеанс. Оці всі сеанси, що були у цьому році, 5 оці всі, вони всі дуже важливі.
Дуже важливі, тому що такі всі важливі ситуації. Дуже, дівчатка, вам дякую. Олечка, дуже дякую. Віка, дуже дякую. Мучісімо дякую. І я так розумію, що це така вже